Європейський Союз збільшує військову допомогу Україні до понад 3 мільярдів євро і запускає військово-навчальну місію. Про це на своїй сторінці в Твіттері повідомив верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель. У той час, як Дмитро Кулеба звертається до Ради міністрів закордонних справ країн ЄС із бомбосховища, ми збільшуємо військову допомогу до понад 3 мільярдів євро і запускаємо військово-навчальну місію для України. Останні невибіркові напади Росії не похитнуть нашої рішучості підтримувати Україну, а навпаки зміцнять її, зазначив Борель у своєму дописі. Рада Євросоюзу вже ухвалила рішення про виділення ще 500 мільйонів євро та створення місії ЄС з надання військової допомоги Україні. Місія забезпечить індивідуальну, колективну та спеціалізовану підготовку Збройних сил України, у тому числі Сил територіальної оборони.